шановні колеги, шановні головуючі, цей закон ми будемо підтримувати. Радикальна партія підтримує всі закони, які посилюють нашу обороноздатність, які поліпшують умови наших військовослужбовців. Сьогодні наші військовослужбовці переобтяжені бюрократією і, зокрема, в таких питаннях, як отримання довідок. Дуже багато військовослужбовців, які перший період війни отримували поранення, потім через те, що не отримували довідки або невчасно їх подали в воєнкомати, військові частини мали через це проблеми, якісь розслідування. І тому цей закон якраз спрямований на те, щоб поліпшити і спростити службу нашим військовослужбовцям. Тому, безумовно, ми будемо підтримувати цей законопроект. Там є деякі поправки, які ми зможемо допрацювати в другому читанні. І ми наголошуємо на тому, що потрібно підтримати всі законопроекти з оборонних частин, які будемо сьогодні розглядати. Дякую за увагу. Дякую. Будь ласка, Рябчин, народний.